Надзвичайно приємно сьогодні, що наша багатопрофільна лікарня отримала кисневу станцію. Це державний проєкт і була субвенція з державного бюджету через обласну раду. Кошти були направлені до нас. Ми прийняли відповідні рішення разом з депутатським корпусом, разом із лікарнею. Нарешті втілили цей проєкт в життя. Він перебуває на фінішній стадії. Вже сьогодні буде підключена станція, проведені пусконалагоджувальні роботи. Я переконаний, що в скорому часі наша лікарня отримає вже свій кисень. І нам не потрібно буде шукати його по всіх усюдах, як було в непрості часи, коли був ріст захворюваності по ковіду. Зараз ми спостерігаємо також ріст захворюваності. Ми відкрили пункт щеплення в колишній стомат-поліклініці. І киснева станція зараз буде якраз вкрай необхідна. Тому надзвичайно приємно. Я дякую тим підприємствам, які відгукнулися, дали техніку, щоб ми змогли сьогодні оперативно, якісно, безпечно розвантажити і встановити цю станцію на те місце, де вона має стояти. І, власне, станція дасть змогу бути незалежними від зовнішніх поставок кисню, мати свій кисень, виробляти його, допомагати, можливо, навіть і сусіднім лікарням. Ми, як опорна лікарня, дуже потребуємо кисневої станції. І сьогодні маємо таку подію, що киснева станція нарешті приїхала до нас. Площадка завчасно була в нас готова. І сьогодні ми маємо кисневу станцію вже на території лікарні. Це дозволить нам забезпечити всі майже відділення киснем для пацієнтів. Ми нещодавно мали епідемію саме в нашому десь регіоні, де було багато ковідних пацієнтів. Для нас це було дуже складно приймати таких пацієнтів через те, що нам постійно не вистачало кисню. Звичайно, в нас є два кріоциліндри, це рідкий кисень, в нас є кисневі балони, але цього не вистачало і кілька раз машина приїжджала, привозила нам кисень. Ця киснева станція дозволить нам зекономити кошти, тому що кисень буде вироблятися і забезпечити більше кисневих точок у закладі, що в свою чергу допоможе пацієнтам швидше виздоровлювати.